Чому ми сьогодні зібрались з вами? Значить, ситуація в державі і в місті Києві на сьогоднішній день, як і в нас в державі, так, в тому, іде війна, да, як ситуація нестабільна, так і ми, свого боку, почали програвати війну ворогу, який називається вогонь. Ми, на жаль, сьогодні маємо неспішну статистику. Статистика по всім напрямкам, як і пожежі зріст спостерігається, так і загибель на них людей і травмування. Ми проводимо такі семінарні наради. Так як позивного кабіну припинила, заборонила перевіряти до 1 липня 2016 року, це майже вже до 15-го року, до 1 січня була заборона, півроку, в 2014 році не перевіряли. Зараз ми перевіряємо до 1 липня об'єкти. Це не тільки ми, всі служби за виключенням фіксації. Тобто мораторій накладено. Право пожежено нікому. Профілактиці і пожеж. Тому сьогодні житлового господарства, в адміністрації нашої Подільської, там в великому залі сотні, вони всі пожеж. Взагалі ми сьогодні усіма вірусами, і сьогодні ми запросили. Тощі стала пожежа в Українській православній церкві, храм Божої Матері і Ікони, по вулиці Мельникова, 42. Ми в жіночому монастирі по провулку Пихонському 1. Я під А на скільки времени їх вистачає? За скільки вилітають свої ноги з цього боку? Це те, як буде шутик, не можна до 1000 душі під набріження, не тисячі порошкову. Це те саме на сьогоднішній день, яке вилітає. Сьогодні ще я буду шутик вуглекислотним, а ти поправили на сьогоднішній день. Вуглекислотний, це на сжатому вулиці, вілі там. Достаточно багової катушки, що там вийде в давлення, вона просто гаряча бумага, а тільки так просто. Тобто порошкова зірка. Просто там хлопці справляє. Ну, вона відправляє струю. До упора. Нет, стоп. Раз, берите, идите. Да. На огонь. Ногу, на огонь. Со второго. А вы... Ну как? Там уже, наверное, мы летим.